усіх, хто нас дивиться. В ефірі новини. У студії працює Марія Котенко. У ці хвилини у Тернополі в бібліотеці музею «Літературне Тернопілля» проводять кастинг на ролі у фільмі «Течія». Розпочався він о 12-й годині і триватиме до 20-ї години. Режисер стрічки Поліна Горобець, студентка 3-го курсу Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. «Течія» – це трагікомедія, у якій йтиметься про весілля молоді. Фільм тривалістю 25 хвилин зніматимуть у Тернополі з 24 до 27 грудня. Потрібні 30 акторів. Ми шукаємо жінку на головну роль, яка буде грати матір. Шукаємо 25 людей для масових сцен, які хочуть повеселитися разом з нами, зіграти весілля, тому що події фільму – це сільське весілля, на якому наречений німець вмирає. Це трагікомедія, ми шукаємо дитину віком до 10 років, яка б уміла грати на акордеоні. Шукаємо жінку-блондинку віком від 25 до 30 років. Сценарій писала я разом з Віталієм Гавурою. Віталій Гавура 20 грудня представить тут свій фільм, який він знімав у Тернополі. «Казка». На 16:30 на кастинг прийшли четверо тернополян. Один із них – Петро Мазярчук. Я тренер з тейквондо. Опит в зйомках маю в серіалах, кліпах, рекламах. Прийшов на цей кастинг і мені сказали, що мене взяли. Ну, тут треба, що буде, постановку бою зробити. Сказали, 3 знімальних дня, останній день буде до 4-ї ранку. За словами Поліни Горобець, забезпечили знімальну групу технікою і допомогли обрати локації для зйомок члени Тернопільської кінокомісії. Фільм зніматимуть у музеї-бібліотеці «Літературне Тернопілля», у Тернопільській школі номер 5, у Тернопільському політехнічному університеті, у парку Топільча біля річки Серед. Стрічку планують змонтувати до 20 січня. Поліна Горобець каже, як режисер вона відзняла 10 короткометражних фільмів. Більше про кастинг – дивіться о 19-й годині. Депутати Тернопільської міської ради ухвалили бюджет міста на 2019 рік. Доходи становлять понад 2,5 мільярди гривень, видатки – майже 3 мільярди. Порівняно з цьогорічним бюджетом доходи зросли на 100 мільйонів, видатки – на 500 мільйонів. Ці гроші планують витратити на зарплати працівників бюджетних установ, освіту, енергоефективність і розвиток сіл, які долучились до Тернопільської громади. За бюджет на сесії міськради проголосували 35 депутатів. Проект рішення про місцевий бюджет зачитує заступник міського голови Вікторія Остапчук. За її словами, із майже 3 мільярдів 1 мільярд 77 мільйонів закладено на заробітні плати, 146 мільйонів планують витратити на електроносії, 390 мільйонів на термомодернізацію закладів освіти, 12,5 мільйонів на реконструкцію системи зовнішнього освітлення, 10,5 мільйонів, як і цього року, спрямують на громадський бюджет. На галузь освіти з міського бюджету передбачено 580 мільйонів, це на 88 мільйонів більше, ніж у 2018 році. На охорону здоров'я виділять понад 76 мільйонів гривень. На пільги і субсидії – понад 95 мільйонів. З них 61 мільйон – компенсація пільгового проїзду. Це на 40 мільйонів більше цьогорічної суми. Галузь житлово-комунального господарства отримає 731 мільйон. З них 326 – з бюджету міста. Майже 403 мільйони – місцеві запозичення і гранти. 15 мільйонів виділять на отримання парків, на культуру – 3 мільйони, спорт – 62 мільйони. Також по 1 мільйону отримують села, які приєдналися до Тернопільської територіальної громади. Видатки на 2019 рік перевищують доходи на 400 мільйонів. Ці кошти візьмуть з місцевих запозичень і грантів, розповіла Вікторія Остапчук. Даний бюджет пропонується прийняти з дефіцитом у загальній сумі 402,6 мільйони, оскільки територіальна громада вперше залучає кошти від місцевих запозичень, які дозволять задіяти додаткові фінансові ресурси на реалізацію інвестиційних проєктів у сфері енергозбереження та енергоефективності. Зокрема, це залучення кредиту Північної екологічної фінансової корпорації «Нефто» для фінансування проєкту реалізації зовнішнього освітлення світло без ртуті у загальній сумі 12,5 мільйонів та кредиту Європейського інвестиційного банку на фінансування проєкту «Глибока термомодернізація будівель закладів освіти» у загальній сумі 391,1 мільйон.
Відповідно до цього, в проєкті бюджету планується одержати кредитні кошти у загальній сумі 402,6 мільйонів. Змін до проекту не запропонував жоден депутат. 35 депутатів, які взяли участь у голосуванні, проголосували за бюджет. Бюджет 2019 року повністю забезпечить зарплати для медиків та освітян, каже голова бюджетної комісії Михайло Ібрагімов. Це бюджет гарантій виплат усіх соціально захищених статей, зокрема це заробітна плата для усіх бюджетних установ. І якщо порівнювати з попереднім роком, то в попередньому році, наприклад, для шкіл ми мали фінансування на 9 місців, для закладів профтехосвіти тільки на півроку. А в цьому році ми передбачили в бюджеті, знайшли можливість практично 100%. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. 60 малозабезпеченим жителям міста вручили подарунки та організували святковий обід у благодійній їдальні Тернопільського центру соціального обслуговування населення. Ця благодійна акція відбулася до Дня Святого Миколая. Про це нам повідомив директор цього центру Віталій Хоркавий. Також під час заходу відбувся концерт за участю тернопільського гурту «Акорд». Тернополянка Галина Далявська впродовж майже 20 років на громадських засадах виконувала функції соціального працівника. Зараз вона на пенсії, живе сама і потребує соціальної підтримки. У нас рада була, ми там кожен день приходили, нам давали завдання, ходили і по організаціях, і тут, що допомагала. Я прийшла сьогодні в соціальний, на харчування. Гарний борщ варили, люкс борщ був, друге було, все було люкс. А потім нам подарок давав, священник у нас був, гарно привітав. 5 років за допомогою до центру звертається тернополянка Марія Макар. Я прошлий рік приходила сюди на це свято, і на той рік теж мене запросили. От подаруночку мене угостили, борщем смачним, кашею, привітали нас всі. Віталій Хоркавий, керівник Тернопільського центру соціального обслуговування, розповів, подарунки придбали за кошти благодійного рахунку їхнього центру. На них витратили 2700 гривень. Традиційно до Дня Святого Миколая ми запрошуємо до нас наших відвідувачів, наших підопічних, щоб цей День Святого Миколая провести разом. Сьогодні в нас на концерті було близько 50 чоловік запрошених. І паралельно в нас проходило ще захід в столові. В нас є благодійна столова, де також було близько 30 чоловік, яким були вручені подарки. Це якраз були ті верства населення незахищених людей, які не мають можливості десь повністю себе забезпечити. Вони до нас приходять харчуватися щоденно. На жаль, зараз через погодні умови, особливо старшим людям, важко виходити на вулиці. От у нас є соціальні робітники, які приносять їм додому цю їжу. І сьогодні подарунки оці якраз були їм передані, щоб їм принесли якусь цю частинку свята. Потім роздрукуємо всім фотографії. Ми завжди задоволені, що для нас цей наш степ-центр влаштовує зустрічі з добрими, гарними людьми, з поетесами. Ми тут збираємося, спілкуємося, і воно дуже добре. Тому що сидіти в самоті дуже сьогодні скучно. Треба йти серед людей. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, як повідомив Віталій Хоркавий, територіальний центр соціального обслуговування населення у Тернополі функціонує 4 роки. Цього року за матеріальною допомогою звернулися 4 тисячі малозабезпечених осіб. З міського бюджету на фінансування цих допомог виділили майже 4 мільйони гривень. Ця інформація завершує наш випуск. Більше новин дивіться уже о 19 годині. У студії працювала Марія Котенко. На все добре. We'll be right back.